Свято не вдома. За сотні кілометрів від домівки вони прикрашають своє нове тимчасове житло. Команда «Кохати» завершила ремонт будівлі на вулиці Бандери. Сюди заселилися мешканці – люди, які вимушені були тікати від війни. Вони облаштовуються у власних кімнатах та намагаються створити домашній затишок. Маленька Віра переїхала з Харкова до Франківська з братиком та батьками. Ялинку прикрашали усі разом. Ось цю сніжинку я робила з мамою. Я оці гангрельки робила в школі. Тато дівчинки Андрій брав безпосередню участь у облаштуванні нового житла. Разом з волонтерами та іншими мешканцями готували приміщення до проживання. Андрій каже, раніше вже мав досвід з ремонтом, але деяким речам доводилося вчитися. Все інше прийшлось тут вчитись. Підказала, показала, у нас дуже багато інструментів. Є на чому це все практикувати. Плити, пралка, бойлери. Сім'я Михайлика в Івано-Франківську від початку війни. На новому місці, каже хлопчик, вже облаштувалися. Знайшли друзів, потоваришували з сусідами та навіть вже мають плани на Новий рік. Тут живуть сім'ї і в них є діти. Вони робили поділки, і ми тут робили, і вішали потім. Не думаю, ми будемо спільно зустрічати. Нині тут проживає 121 людина. Умови комфортні, кімнати облаштовані необхідними меблями та технікою і розраховані для довготривалого проживання. Дуже класно, що саме там перед святами, перед Різдвом, перед Новим роком заселились уже сюди люди. Тут відчуваються вже там запахи їжі, прикрашені ялинки. Тобто тут уже таким повним ходом вирує життя. Все дуже по-домашньому, приємно. Загалом Прикарпаття прийняло понад 148 тисяч ВПО. Серед них чимало людей, які потребують допомоги з житлом. Нині для їх розміщення готуються ще 26 об'єктів, які зможуть зустріти нових мешканців вже у січні-лютому 2023 року. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.